Це огірок. Огірок? Ні, не може бути. Стоп! Це похоже на фініки. Воно солодке, воно солодке, як мед. Це мій солодкий рай. Я не їм баклажан. А як ви так робите? Клас. Що баклажан, ну, не баклажан. Я не удивлюсь, если это будет каштаном. Я, в принципе, не удивлюсь, сейчас хочу вам сказать. Вареный каштан, запеченный в рух. Не-не, это так. Это горох? Вполне возможно, да. Грецкий. С зеленой вот этой шкурой. А как его так? А как? Як? Ну... Он солодкий, он солодкий. А, это агрус. Андрій. Це оливки, ну дивись. Я вже піддаю сумніву все, що бачу. Перший раз в житті бачу варення з оливок. Добре. Ну куди ти скинула? Але вони ще, все-таки вони зберегли смак свій. Смак чуть-чуть є, ну, типу, але він ззаді не залишається, так. Дуже смачно. Присмак? Дуже. Пахне, як в православній церкві. Знаєш, схоже на шматочки медузи. Мед. Вишня, мед. Да. Божественна. Ні, це вишня така непроста. Азербайджанська. Це троянда. Так. Боже, яке воно смачне. Найсмачніше варення, напевно, всіх. Так, воно повинно так. А, це, ну, пахне як не солодощ. Пряності є сьогодні. Там всередині ніби зібрали всі спеції світу, так, поклали так, туди є. І запекли їх. Наприклад, я не дуже люблю солодке, якщо це до чаю, ну, мені, наприклад, таке більше подобається. Цікаво. Мені подобається. Я знаю, що це іриска радянська. Ми бажання ще залишились. Тісто і з медом. Чимось я схожість з домашніми кексиками. Випічка. З випічками, так. Ой, а мені так подобається. Клас. Дуже сподобалося. Ні-ні. Взагалі, типу вареник. Український але вареник. Як воно загортається? Вареники не так загортаються. Я не знаю, що це. Як то кажуть, твої проблеми. Дуже гарно. Так, дуже. Тонка дуже робота і делікатна. Це воно така сіточка. Воно, здається, і солодке, і водночас, ну, до речі, теж не дуже солодке. А тут всередині так щось таке. А тут така ікра, знаєш, жовта. Які горіхи? Зараз знову виявиться мука з медом. Дуже велика концентрація меду і оцю штуки, яку ти не любиш. Ти не любиш цього! Замити чимось цікавим пахне. О, смачна. Але багато цього не з'їш. Вона дуже солодка. Дуже. Але смачна. Вона така не сильно солодка. Я думав, що буде солодша. Я таке не дуже люблю. Слава Богу! Одна, правда, солодша за іншу, але так. Смак цікавий, поєднання таке цікаве. Тісто, горіх, цукор, мед – дуже цікаве поєднання. Ну. І вигляд дуже класний. На вигляд схоже на наші ватрушки. Тут є щось кисломолочне. Ой, там всередині щось цікаве. Творог, так? Да? Це ніби тісто саме. Знаєш, тісто, тісто в тісті? Тісто просто не повністю запеклось. Так, да. Тісто, а всередині тісто, яке не повністю запечене. О, дивіться. Це тепер не азербайджанська кухня. Та ж кажу, що солодше всередині. Значить, це не просто тісто, не спечене. Отак сидиш, ніби п'єш український чай з самовару.
українську ватрушку їси. Схоже на ватрушку. Так, дуже схоже дуже на нашу українську національну кухню. Схоже. Схоже. Але мені подобається. Угу. Мені найбільше сподобалось їсти.